В день спомину святої Терези з Лізьє 1 жовтня в Брюховичах неподалік Львова відбулося освячення відбудованого після пожежі Палотинського храму святої Терези від Дитятка Ісус. Ця свята прожила всього 24 роки і ніколи не покидала стін свого кармелю в Лізьє, однак стала покровителькою місіонерів. Урочисту святу месу з обрядом консекрації очолив архієпископ Катовіцький Адріан Гальбас, теж палотин, як і отці, які служать в місцевій парафіяльній громаді. Разом із його преосвященством співслужили архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополита Львівський, єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава та численні священники, які прибули на спільну молитву не лише з навколишніх парафій, але й з інших діоцезій та навіть з-за кордону. Після проповіді у вівтар храму було закладено реліквії блаженного Якова Стрепи, головного покровителя Львівської архідіоцезії. Вівтар і стіни храму прийняли помазання освяченим єлеєм та окаджень. Після того, як на вівтарі було запалено свічки, вогонь для яких із рук архієпископа прийняв настоятель храму, на знак завершення обряду консекрації увімкнули світло. Нагадаю, що парафіяльна спільнота, якою опікуються отці з Товариства католицького апостольства, більш відомі як палотини, пройшла довгий тернистий шлях до цієї події. Парафія постала в жовтні 2012 року і громадила вірних не лише з Брюховича, але також із Бірок та Гамулиць. 1 червня 2014 року архієпископ Львівський В'ячеслав Мокшицький освятив хрест і територію, на якій почали ставити новий мурований храм. Будівництво розпочали у березні 2016-го, у 2019 році будівлю освятили, але 3 грудня 2021 року у храмі спалахнула пожежа, і хоч її вдалося загасити протягом 2 годин, та наслідки як самої пожежі, так і її гасіння були просто нищівні. За 3 найближчі роки спільними зусиллями і завдяки доброчинцям храм вдалося відновити.